Я вас вітаю в ефірі «Точка зору». В гостях у нас сьогодні Оксана Ручинська, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії стародавнього світу та середніх віків Харківського національного університету імені Каразіна. Вітаю вас. Я вас вітаю. Ми зустрілися з вами, бо в нас пройшла така велика конференція спільна українська та італійська, тобто фахівці українські та італійські зустрілися в онлайн-режимі, щоб сказати про свої знання, так? Так, обговорити певні питання, я певні би так сказала. Це взагалі дуже цікава річ. Взагалі конференція називалась «Україна, Італія, археологія та формування просторів історичної пам'яті». І не дивлячись на те, що зараз пандемія, оце бажання спілкуватися, співпрацювати в науковому плані, воно пересилило, і ми тому от зібралися на такий вебінар, якщо можна сказати, на таку конференцію, яка, ну, взагалі вона докладає не тільки якісь наукові знахідки, якісь останні здобутки вчених. Вона ще надає можливість просто пересічним слухачам доторкнутися до цього дуже цікавого світу античності, цього періоду існування грецьких міст на території власне Італії, Північного Причорномор'я. Це взагалі дуже, дуже цікаво. Тобто всі, в принципі, всі бажають. Чи могли долучитися до конференції? Так, так, це відкрита конференція, яка була на сайті, ну, всі знали про це, тобто могли подивитися на сайті Харківського національного університету імені Каразіна. І все ж таки питання виникає, що пов'язує Україну, так, і Італію? Про що спільне можна поговорити? Ну, ми можемо взагалі-то одразу, це видно з самої назви конференції, і це дуже цікаво, тому що є певні методологічні надбання істориків, археологів античності і в Італії, і в Україні, які, ну, мають певний досвід, це вже об'єднує. А другий момент, до речі, це археологи класичні, так звані, це така цікава, це зовсім інша археологія. І ще такий дуже важливий момент, що всі міста, грецькі міста, які виникли і на території Італії, і на території Північного Причорномор'я, або зараз кажуть Надчорномор'я, вони виникли в результаті великої грецької колонізації 8-6 сторіч до нашої ери і стали там певними такими осередками грецької культури. Це дуже цікаво. Надалі на території Північного Причорномор'я з'являються римські війська. І ця територія стає теренами впливу римської культури. І це також, ну, пов'язує з Італією, з Римом, вже з Римською імперією. А надалі, знову ж таки, Візантійська імперія. Вона з'являється на території Північного Причорномор'я і просувається на територію Італії. І це також об'єднані. І, тобто, всі ці території, вони так чи інакше, ну, такі віддалені території, але вони пов'язані, історично пов'язані. Ну, можна також протягом сказати, дуже великого, дуже великого часу. Ну, майже, дивіться, з 8-го сторіччя до нашої ери, ну і фактично ми можемо говорити там до 15-го і навіть трохи більше, якщо ми говоримо там певними осередками сторіччя вже нашої ери, тому що на території Північного Причорномор'я з'являються генуезькі колонії, наприклад, така колонія як Чембало. Ні, от вона існує на території, ну, це біля сучасного Севастополя. Чого, про що був саме ваш доклад? Ну, моя доповідь була присвячена давньогрецькому місту Ольвія. І, власне, доповідь називалася «Громадянська община античної Ольвії в період з 6-го сторіччя до нашої ери по 4-те сторіччя нашої ери». Ольвія в перекладі з грецької означає «щаслива». Так самі греки її назвали. І взагалі це цікава така річ. Греки завжди засновували свої міста в дуже красивих містах. Ну, з точки зору обороноздатності, вони також були гарно підготовлені, але вони ще були дуже красиві. І, наприклад, деякі античні автори взагалі порівнювали цю велику грецьку колонізацію з тим, що грецькі міста розсілися як жаби навколо якогось озера. Тобто всі грецькі міста, вони базувалися або біля моря, на узбережжі моря, або десь поряд. І от Ольвія, вона трошки заглиблена, так би мовити, у материк, але вона базується на березі Бузького лиману. І цей лиман там як море, дуже чарівне місце. Це сучасна Миколаївська
область. Так, це між містами Миколаєвом і Очаковом сучасне село Парутине. Угу. Тобто це територія містяни цікаво знають України. Про це. Ну а як же? А як же? Це дуже цікаве таке місце. Там, до речі, ну там майже всі археологи, включаючи дітей, напевно, і поселян цих, тому що ну дуже багато домівок цього, угу, цього села вони ну майже стоять на Ольвійському некрополі. А некрополь, я думаю, ви знаєте, це давньогрецька назва кладовища взагалі-то. Uh-huh. Тобто є, власне, територія міста і є оцей некрополь, який знаходився за територією міста. Ну, так сталося, що це село, воно виникло. Ви також були, частково. Так? Так, я більше 10 років була членом, не просто експедиції, там, так би мовити, є науковий склад цієї експедиції. Взагалі, це експедиція Інституту археології Академії наук України. Що вас здивувало в цій експедиції? Ну, я б сказала, що найбільш цікавим є, чим дивує сама Ольвія. Тому що це взагалі одне за площею, одне з найбільших міст Північного Причорномор'я. І там є дуже багато археологічних шарів різного періоду. Зверху якраз є римський період, і потім далі йде еліністичний період, класичний, архаїчний період. Тобто всі періоди, починаючи від 6-го сторіччя до нашої ери, до 4-го сторіччя нашої ери, коли існувала ще Ольвія. Ще одним таким цікавим моментом є те, що постійно в Ольвії продовжують шукати театр. Він, ну, скоріш за все, знаходився на схилі між верхньою частиною міста і нижньою частиною міста. І, ну, взагалі є така характерна риса грецького полісу, грецького міста, що там повинен був театр бути. І в Ольві також ми знаємо за археологічними певними знахідками, наприклад, театральними масками, а також за епіграфічними джерелами, тобто за написами, що в Ольві був театр. Постійно вгадується така, наприклад, такий напис «Ентоїд театри», тобто щось відбувалося, uh-huh, в театрі, нагородження видатних громадян, театральні вистави або релігійні свята, все це відбувалося в театрі. Але поки що його не знайшли, хоча постійно спробують це робити. Ну, причин тут може бути декілька. По-перше, досить значна частина Ольвія, вона знаходиться під водою, тобто під водами Бухського лиману. І там цікаво так, що сам лиман дуже часто проводить археологічні дослідження, ну це так можна пожартувати трохи, тому що коли ліман прибуває, тому так, певні археологічні частини прямо на поверхню вони виходять. Да, тобто це видно, дуже так видно. По-друге, можливо, сам театр, ну, він був зруйнований ще за античних часів, тобто в період, коли Ольвія була розрушена готами та гунами, а пізніше залишки будівель, можливо, і театра використовувалися для будівництва середньовічної фортеці Очаків. Ну, а все, що не було порушено тоді, пізніше вже використали для своїх господарчих нужд, mm-hmm, жителі села Парутине. І ми можемо, до речі, побачити якісь окремі частинки колони або античну черепицю, яка вбудована навіть в будівлю цих сучасних жителів села Парутине. Таке буває. Якщо був театр, ми можемо говорити про грамотність місцевих? А як же? Ми це достоменно знаємо. До речі, дуже цікавим таким підтвердженням, явним підтвердженням є то, що на надгробках були чіткі написи, де було навіть поетичні такі написи, дуже цікаві, де згадується і міфологія, і відомості з певних, наприклад, вони там навіть цитували Гомера. І це така також дуже цікава річ. Взагалі греки Гомера вивчали в школі, вони його пересказували, так? І ця традиція була взагалі в Еладі, і в Північному Причорномор'ї також. Дуже цікава річ, що на межі першого сторіччя нашої ери, першого-другого сторіччя нашої ери, в Ольвію приїхав дуже відомий рітор, грецький рітор Діон Хризостом.
у перекладі з грецького це означає «златоуст», бо він прославився тим, що він їздив по різним грецьким полісам і виступав там з речами. Одна з таких речей відома відносно Ольвії, вона називалась «Борисфеницька промова», до речі. Як в сучасності політик, промова. Напевно, так? Ну, не зовсім політик, він такий філософ, літератор, можна так сказати, ну і промовець, так, якщо можна так сказати. І він в своїй оцій промові, він зазначив, що ольвіополіти, вони були дуже обізнані і в грецькій філософії, і в грецькій літературі. І вони дискутували з цим відомим ритором по філософським проблемам. Його це здивувало дуже. І він там трохи сказав, що мова ольвіополітів, вона трохи відрізняється від класичної, тобто тієї мови грецької, якою він знав. Але це могло бути пов'язане з тим, що все ж таки це якась периферія античного світу, і деякі моменти там можуть бути, власне, у вимові трохи відрізнятися. Ну, це була грецька мова. І, знову ж таки, за написами там навіть можна вирізнити діалекти, традиційні для грецької мови, іонійський діалект, дорійський діалект, іонійський був більш поширеним. Наскільки народ жив заможньо, чи вдалося знайти якісь такі коштовні знахідки, чи були під час експедиції? Знаходять. Тут взагалі можна так сказати, що підтвердженням того, як вони жили, слугують житла в цілому. Тобто є багаті житла, і вони навіть займали цілий квартал. А є маленькі. Тобто ці багаті житла, вони головним чином базувалися в центрі міста, біля центральної площі Агори. А такі невеличкі житла, вони десь базувалися ближче до кордонів цього полісу, там, де оборонні йшли споруди. Тобто, можна так сказати, там знаходять дійсно і певні прикраси. Дуже багато золотих речей, може, і не знаходять, але в цілому, тобто, це історія цього міста, вона пов'язана з тим, що воно було розрушене, і не зовсім багато моментів, більше матеріалів дає некрополь. От там є і золоті прикраси, і золоті монети, і цікаві моменти, які пов'язані ж не тільки, тобто багатство воно ж відображалося не тільки в золоті, да, або якихось там прикрасах, і певні знахідки, які там пов'язані з чорнолаковою посудою, яка взагалі була парадною посудою, дорогою посудою, також можна це казати, і амфори, це також така річ важлива. Для істориків, для археологів, все ж таки, напевно, дуже важливо знаходити не золоті так прикраси якісь, а інші речі побуту, які відображають картину тих часів, так, історично. Так, це взагалі цікава річ, тобто, причому це дуже важка така річ, тобто античні автори, давньогрецькі, давньоримські, вони не дуже багато писали про Північне Причорномор'я, тому що вважали їм його периферією. Наприклад, знаменитий Овідій, який був не в Північному Причорномор'ї, а в Західному, яке трохи ближче до Балканської Греції. Але він там писав такі печальні письма з Понта. Він плакав, він був в ссылці. Вибачте за російську мову, так, але це я просто цитую те, що про цей твір взагалі кажуть. І, тобто, дуже мало ми знаємо за писемними джерелами, а взагалі-то наративні джерела і дуже багато других джерел, вони кажуть про те, що тут було традиційне для греків життя, але відновити його дуже важко, тому що нема таких багатих писемних джерел. Але можна сказати, що вони жили повноцінним життям. Дома їх розділялися на дві частини. На чоловічу частину, яка називалася Андрон, на жіночу частину, яка називалася Гінекей. І там, от як жили жінки, ми можемо побачити, наприклад, по малюнкам на вазах, або навіть по зображенням на надгробках на тих, бо ж там є рельєфи, які показують, там жінка в обстановці Гінекею. Тобто такі специфічні моменти. І я думаю, що ви знаєте, що жінка в грецькому полісі, вона не була громадянкою, вона була дружиною, матір'ю або дочкою громадянина.
Ну, тобто не мала таких повноцінних прав, і це також ми можемо побачити у Північному Причорномор'ї. Це цікава тема, дуже така цікава. Хоча, знову ж таки, за епіграфічними джерелами, ми не можемо сказати, що до жінок погано відносилося. Ні. Ті ж оці тексти на надгробках, вони повествують нам про те, що жаль було розставатися з цими жінками, і вони їх там порівняли з найкрасивішими міфологічними відомими образами. Це така цікава дуже річ. До речі, в театрах хто грав? В театрах, взагалі в грецьких, грали чоловіки. Чоловіки, так. Ну, а знову ж таки, ми достеменно не знаємо, що відбувалося в театрі в Ольві, але, ну, знову ж таки, за тими масками, за ще також є теракотові статуетки, які зображують акторів, ну, які грали в театрі. Ми можемо сказати, що традиційно це була трагедія, комедія і сатирівська драма, драма сатирів. Ну, в цілому, ще раз кажу, там чоловіки і грали. І жіночі ролі, і чоловічі ролі, зображували вони і богів, і рабів, і всі категорії населення, вони там відображені. Наскільки важливе вивчення античних часів саме в історичному такому розрізі? Ну, оскільки я взагалі історик-античник, як так, ви вже це зрозуміли, я взагалі, я просто кохаю цей період, чесно. Я іншої навіть слова не можу сказати. І я просто хочу сказати, що я знаю давню грецьку, сучасну грецьку мову. І я Грецію бачу повсюдне. Це стосується кожного слова, яке ми використовуємо, тому що і терміни грецькі, і культура багато в чому. Європейська культура, вона базується на давньогрецькій традиції. І це дає нам взагалі, ну, сама система міста. Навіть те, що місто наше, ну, наприклад, я просто скажу, от харків'янам скажу. Без прикладів ніяк. Така цікава річ, от ми звикли до того, що в центрі нашого города є площа, так? Площа, навколо якої базуються, ну, певні суспільні споруди. Ну, це традиція грецька взагалі. Тобто була агора. Це агора, це така територія, ну, власне, це була площа, де був ринок, але це було і місце, де збиралися народні збори. Там це було місце, де виставлялися декрети, офіційні декрети. Це було місце, де виставлялися пам'ятники. Пам'ятники. Ну, ми всі пам'ятаємо пам'ятник так. Леніну, так? Тобто, так. Ну, це ж не зараз виникло це. Там були певні державні споруди, здані, споруда ради були, пританей, де засідали голови, притани, це голови певних підрозділів народних зборів. Там був суд, який також виходив на агору. Він називався в стародавні часи Дікастерій. Там був гімнасій. Це було місце, ну, фактично, як школа, якщо можна так сказати, де волниця. Гімназія. Так, в тому-то вся і справа. Гімназія – це ж давньогрецьке слово, також дуже цікаве. Але в давні часи там була буковка сігма, яка не звучалася, і вона була гімнасія, а виходить від слова гімнос. Обнажений, вибачте. І оцей гімнос, це означає те, що вони так, власне, змагалися. І, ну, крім того, вони і навчалися там, і після цього це переходить у нашу назву гімназія. І якщо так подивитися, то наш університет – це також, ну, свого роду гімнасій, да? В різному роді. Тобто він також там стоїть. Також біля гори стояла ксенодохія. А ксенодохія – це всі наші гостиниці, які є. І, тобто, це, от, будь ласка, все ми можемо там побачити. Тобто система споруд, які базувалися навколо площі, вони існують. Система державотворення, демократія, будь ласка. Тобто я не хочу йти цим шляхом, але це все, що ми можемо, все, що ми знаємо взагалі по системі державного утворення, це пов'язано з Грецією. Різні аспекти культури – це також і релігії. От все, що ми знаємо про специфіку ідеології, як вона пов'язувала громадян от певного міста, певного поліса, це також грецький десь винахід, так можна сказати. От я вас зараз слухаю, мені дуже цікаво, а що італійців на конференції вразило?
з вашої розповіді? Ну, я докладі? Думаю, що їм цікаво подивитися на новий матеріал взагалі. Угу. Їх археологічний матеріал, який у них... Вони також є дослідчиками? А як же? Вони ж також антикознавці. Угу. І взагалі, ну якщо можна, я декілька слов скажу саме про італійців, а потім порівняю з тим, що, може, їм цікаво було у нас. Вони розповідали нам про такий славнозвісне місто, як Геркуланум. Ну, це римське місто, яке загинуло під час виверження Везувію. Я думаю, ви знаєте про це. І, до речі, я спочатку скажу, що нам цікавого відносно цього моменту, бо ми не зовсім знаємо останні археологічні знахідки, які там знаходять, а методологія вивчення археологічних матеріалів, вона дуже швидко розвивається. І завдяки сучасним технологіям Геркуланум і Помпеї дають зараз дуже цікавий матеріал. І от ми могли почути це на конференції, і всі інші слухачі також могли доторкнутися до цього. Дуже цікавим моментом є те, що ми дізналися про якісь специфічні моменти, пов'язані з історією археології такого грецького також міста, як Сібаріс. Це спочатку була давньогрецька колонія, яка виникає на початку великої грецької колонізації. Взагалі в Італії, от чому ми кажемо Італія і Греція, да? Ну така ж цікава річ. Це було західний напрямок великої грецької колонізації. Вони створили там так звану Велику Грецію в Італії. Угу. Да? Велику Грецію. Вона по-грецьки називалася Магна Грека або Мегале Гелас. Тобто, ну, латина і грецька мова. І це була територія, де існували певні грецькі міста. Пізніше вони більшою частиною стали римськими містами, але спочатку вони були типово грецькими полісами. І Сибаріс, взагалі, це колонія, ну, спочатку була колонія грецька, потім стало таким значним містом, який, ну, за традицією писемних джерел, ми знаємо, що воно потонуло в розкоші. І, ну, що це значить? Ну, це значить, що вважається, що настільки були жителі цього міста, полюбляли, скажімо так, розважатися, проводити свій час на симпосіях, на таких пірушках свого роду. Навіть якщо ви не знаєте, я скажу, що нічний горшок оцей, це видумали сібаріти. Взагалі навіть такий термін є, сібаріти, бо вони не хотіли вставати. Вставати, так. Да, і тому таке придумали таке знаряддя потрібне, до речі. Ну і ще така цікава річ, дуже цікава з моєї точки зору. Досліджується місто Капіс. Це давня Капуя. Також там така цікава річ. До речі, Капуя – це давньоримське місто, де зараз воно називається Санта Марія Капуа Ветере, тобто стародавня Капуя, якщо перекласти. І в цьому місті знаходиться, ну, чудовий амфітеатр. І, до речі, от якщо туристи, які їдуть в Італію, я знаю, що вони навіть про це не знають. А цей амфітеатр, він гарніше, ніж Колізей. Краще зберігся. Там дуже добре зберіглися так звані субструкції, тобто те, що знаходилося безпосередньо під ареною. І, до речі, саме в цій Капуї було піднято повстання Спартака. І це також цікава річ. Але пізніше, вже в середні віки, оця Капуя, стародавня Капуя, вона була розрушена. І мешканці цього міста, вони перенесли місто трохи подалі. Да, вони подалі від цього міста. І тепер це місто називається Капуя. Зараз вже, і так. Мешканці оцієї Капуї, сучасної вже Капуї, цієї Санта Марія Капуа Ветере, вони дискутують. Хто з них, а оці мешканці, коли ще в середньовічне вони відтуди пішли, вони взяли з собою античні статуї, якісь там археологічні знахідки, і кажуть, що от же ж ми. Сперечаються за майно, так, можна сказати. Дивіться, ця конференція україно-італійська, вона пройшла в режимі онлайн, виходячи з тих обставин, які зараз є пандемія. Але можна буде послухати і надалі, тому що вона зберігається на сайті університету, якщо хто хоче, може і надалі послухати. А для вас, для дослідників, істориків, наскільки це вдала конференція, беручи до уваги, що все ж таки вона онлайн?
Ну, знаєте, я також це ще раз хочу повторити, що бажання спілкуватися, воно перевищує от, сучасну ситуацію. Розумієте? Тобто ми ж не можемо зупинитися, не можемо і не повинні зупинятися. Навпаки, ті моменти, які ми почули на конференції, які ми можемо використовувати в наших дослідженнях, це важливо дуже. І я більш ніж впевнена, що як тільки все стане на круги своя, ми зможемо знову зустрічатися на таких реальних наукових конференціях. А більш того, я мрію, що ми будемо проводити археологічні дослідження разом. Можливо, в Італії, можливо, в Україні. Тобто це ж все можливо. І будемо до цього долучати наших студентів. Це... Я певна, що так і буде. Все ж таки не завжди такий час буде, десь сумний. Але, як казав ваш колега, перед вами був, що, в принципі, зараз є саме час в період пандемії для того, щоб для наукових робіт. До чого не доходили руки? Зараз на це є час. Так, це можна так сказати. Я дуже вам дякую, мені було цікаво. Я певна, що нашим глядачам також. Дякую. Це була «Точка зору». В гостях у нас сьогодні була Оксана Ручинська, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії стародавнього світу та середніх віків Харківського національного університету імені Каразіна. До побачення.